Народ, всім привіт! З вами Юра, і ви на каналі Огляд Я. Сьогодні ми поговоримо про флагманський смартфон Meizu Pro 7. На мою думку, компанія Meizu якось не дуже серйозно ставиться до інформаційної безпеки, тому що недавно ми бачили їхні дорожні карти з виходом всіх смартфонів на 2017 рік. Також недавно була інформація про їхній бюджетний смартфон Meizu 5S. А недавно в мережу просочилися слайди презентації від флагмана Meizu Pro 7. Також те, що даний смартфон має вийти літом, майже через півроку, а інформація про нього вже є в інтернеті. Ну що ж, давайте зараз переглянемо, чи наскільки дана інформація правдива, та подивимось на технічні характеристики та дизайн майбутнього флагмана. Судячи з витоку, корпус Meizu Pro 7 буде виконаний з титанового сплаву, що як мінімум незвично. Новинку оснастять 5,7-дюймовим дисплеєм з роздільною здатністю 4К, дозволом 3840 на 2160 пікселів і підтримкою фірмової технології OLED Always On Display, тоді як у попередника Meizu Pro 6 Plus був екран з тією ж діагоналі, але дозволом QHD 2560 на 1440 точок. Основна камера новинки буде побудована на 12-мегапіксельному модулі від Sony IMX361 і буде мати такий же кільцеподібний спалах, як і в моделей Meizu Pro 6 та 6+. Передбачається, що в якості апаратної платформи буде використовуватись 10-ядерний MediaTek Helio X30 з графікою PowerVR серії 7XT. Відзначу, що дані збігаються з попередніми витоками в мережі. Смартфон Meizu Pro 7 також отримує відразу три варіанти оснащення оперативної пам'яті. Варіант 4 ГБ оперативної пам'яті та 64 ГБ вбудованої. Обійдеться приблизно в $480. Також буде варіант з 6 ГБ оперативної пам'яті та 128 ГБ вбудований, який буде коштувати $525. І буде найстарша модель, яка буде мати 8 ГБ оперативної пам'яті і 128 ГБ вбудованої. Обійдеться вона в $550. Стверджувати, що дана інформація є правдою, я не можу, тому що дана інформація не була підтверджена, звичайно, якимись офіційними представниками від компанії Meizu. Можливо, це просто якісь фанати, які від виробника Meizu створили ось такі чутки, можна так сказати. Ну, але нам завжди приємно щось послухати, щось обговорити та подивитись. Ну що ж, давайте поїхали далі. Також днем пізніше в мережі з'явилися фотографії передбачуваної новинки китайського бренду, яка демонструє вигнутий в обох бічних граней дисплей. Незважаючи на невисоку якість фото, на ньому можна розглянути, це виїжджаючи через краю екрану віджит, характерний для програмної оболонки смартфонів з вигнутими краями. Також на шпигунських фото можна побачити фізичну кнопку Home, яку, напевно, вбудований сканер відбитку пальців. Відзначу, що дані чутки про вігнутий екран Meizu Pro 6 з'явилися ще минулого літа. Тоді в даний час на картинці він був лише намальований. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і давайте зробимо такий, можна сказати, міні-конкурс. За репост цього відео ви отримаєте ось такий павербанк. Даний павербанк є ємністю 2600 мА, як, звичайно, вказує виробник. Ось як він виглядає. Такого плану. Ось така, можна сказати, капсула. Він є металевим. Ємність 2600 мА. Ну що ж, давайте так. Репост цього відео, підписка на канал і ссилочка під цим відео з посиланням на любу соцмережу, де ви зробите даний репост. Звичайно, підписочка на канал має бути обов'язковою. Підсумки підведемо рівно за тиждень. Ну що ж, всім дякую за перегляд. З вами був Юра, ви були на каналі Огляд. Я. Всім пока.